від влади не дочекались. Люди самі роблять міст через річку. Мінеробний кончить, як поліцейські освідували новгородійця. Дрібний крадій просився на фронт, а отримав 5 років в'язниці. В ефірі телеканалу «Аврос» інформаційний випуск новин середи 18 жовтня. У студії працює Юлія Остапович. Вітаю. Захищаючи нашу землю від окупанта, загинув воїн із Шацька Володимир Гірькович. Боєць був мобілізований 8 березня минулого року. У Шацькій селищній раді повідомляють, військовослужбовець боронив нашу державу від ворога в найгарячіших точках. Свій останній бій прийняв 16 жовтня на Запоріжжі. У воїна залишилися мама та дві сестри. На війні загинув мешканець села Сусваль на Волині Володимир Нікітін. Про це у Фейсбуці повідомляє Оваднівська сільрада. Молодому волинянину лише вчора виповнилося б 24 роки. Про день та годину поховання буде повідомлено додатково. Сумна звістка знову надійшла до Любомльської громади. На війні загинув житель села Скипки Мирослав Коваль. Про день та час зустрічі героя повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглим захисникам. У церкві Дім Євангелія сьогодні проводили в останню дорогу лучанина Дмитра Шевчука. Сльози жалю проливали не лише рідні, близькі та знайомі, а й мужні воїни, з якими пліч-опліч боронив українську землю мужній захисник. Моє серце материнське плаче, плаче за цим тілом, яке я йому дала. Господи, дякую тобі за нього. Він завжди був веселим, в нього завжди була усмішка. Я йому говорила: «Синочок, усміхайся, в тебе такі ямочки красиві». І він усміхався. Він ніколи поганого не робив, він ніколи не нападав, лише захищався. Так і зараз він не став на чужу землю, він захищав свою. Мені буде тебе не вистачати, не буде голосових повідомлень, і ти мені не скажеш: «Мамуля, я тебе дуже сильно люблю». Не буде таких голосових повідомлень. Старший сержант Дмитро Шевчук був призваний на військову службу по мобілізації. Від 25 лютого минулого року він став на захист країни та своєї родини. На жаль, він так і не повернувся додому з новиною про перемогу. У Дмитра залишилася дружина і дві маленькі доньки. 12 найкращих років, яких ми пройшли багато разів. Я не могла змінити його переконання, але я могла його підтримати у всьому. Я могла їхати за ним, йти, бігти, допомагати. Все, що він скаже, я могла зробити. Дякую Богу за такого чоловіка. Дякую Богу за те, що він нам подарував діток. Ми з ним ще зустрінемося, вірю. Дмитро Шевчук для багатьох присутніх став не лише вірним другом, а й братом, з яким можна було як посміятись, так і поплакати. Ми разом сміялися, разом плакали, ми разом його повчали в армію, ми разом чекали від нього листи тут, в цих стінах. Ми писали йому листа всі перед очками. І коли він нам відповідь присилав, ми читали його так само всі разом. Ну так. Колись я була в 95-му році в ролі твоїх дітей, Діана. Моя мама для мене була прикладом. Стань прикладом для дітей. Живи за себе і за нього. Правдивий друг любить за всякого часу, а в долі він робиться братом. Такий Діма був для мене особисто. Братом він став і для військових, з якими пліч-опліч боронили країну від окупанта. Виконував службу на різних напрямках – Снігурівка, Херсон, Бахмут, згодом Донеччина, де отримав поранення, після якого знову стає на захист країни. Але смерть таки наздогнала мужнього чоловіка. Він був справжнім патріотом. Він казав, що я прийшов сюди
захистити свою родину. І він її захистив. Ціною власного життя. Я, мабуть, останній, хто бачив його живим 15 хвилин після того, як я його бачив, розмовляв з ним. Він загинув. Якби у нас в Україні всі чоловіки були такі, як Діма, то, мабуть, перемогу ми швидше набагато здобули. На жаль, війна дійсно забирає кращих. 40-річний лучанин поліг 14 жовтня в районі населеного пункту Діброва Луганської області. До останнього подиху Дмитро доводив свою любов до країни, родини та побратимів. В останньому бою він теж взявся рятувати ще одного волинянина. Були на позиціях, коли прилетів, коли міномет. Були на позиції, коли почався мінометний обстріл. Коли поранило Степана, то пораненим був і Діма. Але Діма скинув себе бронежилет, хоча поранення було смертельне, та побіг до Степана. Взяв в нього рацію та передав «несіть ноші». Він більше турбувався не за себе, а за ближніх, які з ним поруч. В цьому весь Діма. Тобто він більше заботився не о собі, а о ближніх, тих, хто з ним рядом. І в цьому весь Діма. Поховали героя на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаражджа. Вічна пам'ять усім полеглим захисникам. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі. В четвер об 11 годині у Луцьку в соборі відбудеться відспівання героя Валерія Павлюка. 55-річний лучанин загинув на Харківщині. Поховають героя на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаражджа. Щирі співчуття рідним та близьким. І вічна шана полеглим захисникам. Мешканець села Великий Курінь на Любашівщині вчиняв домашнє насильство. Коли поліцейські прибули на виклик, чоловік накинувся на одного з них. 47-літній зловмисник не реагував на законні вимоги правоохоронців. Чинив їм опір та вдарив копа ногою. Його затримали у процесуальному порядку. Відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. І нині він перебуває в ІТТ. Зауважу, що затриманий вже неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за вчинення різного роду правопорушень. Також і за вчинення домашнього насильства. Нині за цим фактом вже розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. І після оголошення підозри затриманому буде вирішуватись питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. Також за фактом домашнього насильства нині вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 126 прим. Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Волинянин намагався незаконно перевезти цигарки до Польщі. У порожнинах автомобіля чоловік облаштував тайники і заховав там 228 пачок цигарок. На посту у стилу митники виявили незаконний товар. Куриво та легковик тимчасово конфіскували. Остаточні рішення, зокрема, про конфіскацію невдовзі прийматиме суд. Необхідно було головою думати раніше. Таку відповідь одержав нацгвардієць після того, як його вночі зупинили і освідували. Військовий сів за кермо і їхав з Ківерців до Луцька. Алкотестер показав, що керманич перебрав алкоголю. Просив копів не повідомляти про цей інцидент військову частину, мовляв, у нього діти і недобудована хата. А от в суді нацгвардієць, схоже, вирішив діяти обманом, поки не відкрили відеозаписи із боді-камер. Як все було – далі у сюжеті. Щось він такий іде странно. Так давай, то ж наперед не робить. Та яка різниця? Комендантська година. Ой, його щось геть. Ай, ти що? Таке, як треба. Думаєш? Дуже.
Через мить патрульні зупинять водія цієї автівки. Ним виявиться військовослужбовець Нацгвардії. Поліцейські кажуть, відразу відчули від нього запах алкоголю. Так чоловік із дружиною приїхав із Ківерців до Луцька. Ви, ну, стоїте, гойдаєтесь. Ну, то ж зрозуміло. В смислі гойдаєте? Чекай, Женя, зрозуміло, що ви... Ну, чого ви спішите? Сергій, чого ми спішимо? Бачите, чого ми спішимо? Чоловік правильно говорить. Дивіться. Не треба спішити. Не треба спішити. У вас виявлено ознаки, правильно? Ви на місці не хочете проходити, правильно я зрозумів? Так. Хочете в наркодиспансер їхати? Я вас правильно розумію? Я хочу нікуди їхати, мене ротний кончить. Ну, то ж... Я водій. Я розумію. А для чого було приймати таке рішення сісти за кермо в стані? З ознаками алкогольного сп'яніння, сідаючи за кермо, скажіть мені, будь ласка, для чого таке робити? Хлопці, я вас розумію. І ви зрозумієте мене. Ви ж такі самі люди, як і я. Нацгвардієць кличе патрульних поговорити, але в результаті опиняється в суді. Драгер показав, що водій перебрав алкоголю аж в 13 разів. Керманич запевняв, що їхав тверезий. Поки суддя не відкрив відеодокази, на попередньому засіданні нацгвардієць, схоже, взявся обманювати суд. Спочатку говорив, що їхав не у військовій формі. Пароль запитує в осіб, які перебувають у військовій формі. Так чи ні? Так. То просте питання, ви перебували у формі? Ні, я був в шортах і футболці. То чому ж він у вас, вибачте, питає сразу пароль? Якщо ви були у шортах і футболці? Ну, я йому сказав, що я на даний час військовослужбовець. Далі чоловік переконував суд, що перший раз після освідування драгер показав нулі. Чи ви підтвердите? Я це особисто бачив. Особисто бачив. А от на відео з бодікамер бачимо і чуємо, що перший мундштук виявився бракованим і взагалі не показав ніякого результату. А от потім... Йде аналіз. 2,60. Та ви ж розумієтеся. Згідні з результатом? Та ну... Згідні чи ні? Ні, звісно. Їдемо на наркодиспансер? Та ну, 2,6. Ну то їдемо. Боже, а ви як допустили, що чоловік сів за кермо в стані алкогольного сп'яніння? Як ви допустили? Ви ж дружина його, ви мали й попередити. На відео видно, як водій просить патрульних не повідомляти про цей випадок вище керівництво. Вже треба Нацгвардію повідомляти. Не треба нічого. Звісно, треба. Та хлопці, звісно, я ж вас прошу, давайте будемо. У мене діти, ну йо-моє, мене хата. Думати головою треба було раніше. Таксі. Ви мене чуєте чи ні? Та по якому закону? По закону я буду на сході. А мої діти, мене батареї не стоїть. Я не їхати, я не буду. Мене батареї не стоїть, мене котел не стоїть. Мене все зроб 130-го напишеш. Я завтра на сході, мої діти, останеться, ви їх ніхуя. Для чого сідати за кермо п'яним? Для чого? Питаюся, для чого? Ви по якісь мені претензії зараз ставите? Не правий. Зрештою, погоджується. З результатом згідні? Та згідний. Згідний? Та понімаю. Після того, як суддя Віталій Ковтуненко побачив це відео, у нього не залишилось сумнівів. Присудив водієві 17 тисяч гривень штрафу і на рік позбавив права керувати транспортними засобами. В Нацгвардії кажуть, що чоловік – справді діючий військовослужбовець. Подібні дії в Національній гвардії рішуче засуджують і наголошують, що кожен повинен нести відповідальність за свої вчинки. Військовослужбовці Національної гвардії і інші громадяни України, в цілому громадяни України, мають дотримуватись існуючого законодавства. Якщо цим законодавством визначено, що цього робити не можна, і за це є відповідальність, значить ми всі несемо відповідальність за вчинки, які зробили. Чи буде нацгвардієць подавати апеляцію, поки невідомо. Олена Лищук для новин на часі. На Волині чоловік, який здійснив кілька незначних крадіжок, сяде до в'язниці на 5 років. Попередньо засуджений, пройшов військову підготовку в лавах ЗСУ і вже мав би відправитися на фронт. Але замість того, щоб дозволити чоловіку реабілітуватися в очах суспільства і закону, держава відправить його на цілих 5 років до в'язниці. На перший погляд, зважаючи на збитки, які завдав потерпілим горе-крадій, 5 років фактичного терміну видаються аж занадто суворим покаранням. Михайло Будник, який зараз на лаві підсудних, вкрав з одного домогосподарства 2 тисячі гривень, з іншого – бензокосу, а ще з іншого – електроболгарку.
Усе вкрадене, в тому числі і більшу частину вкрадених грошей, уже повернуто власникам. А чоловік, який спокусився на чуже добро, щиро розкаюється у злочині. Може, і вирок не був би таким, якби засуджений попався в руки українського правосуддя вперше. Але ж ні, він уже двічі відбував покарання у місцях позбавлення волі за подібні злочини. Останнього разу він вийшов раніше за хорошу поведінку. Цікаво, що якраз перед тим, як потрапити за грати, він пройшов військову підготовку в лавах ЗСУ і мав відправитися на фронт. Але ось непригода. Суд першої інстанції запроторив чоловіка за грати. З вироком він не погодився і просив апеляцію відмінити покарання і дозволити стати на захист держави. Я, шановний суд, прошу розділитися, щоб повернутися в часі на територію, там, де всі мужики. Скільки разів ви притягувались до кримінальної відповідальності? Скільки разів ви притягувались до кримінальної відповідальності? Тому третій раз щось буду сидіти. Попри те, що за ним тягнеться шлейф крадіжок, чоловік виправдовується і пояснює, що у характеристиці, яку йому надали, не все правда. Працював багато років у колгоспі і навіть отримав відзнаки за роботу. Власні кроки обслужив. Маю грамоти до свого господа. В общем, я працював там, що понаписували такого. Ніде я вам сюди, ніде не скривався, побігав не був. Перед тим, як знову ж таки попастися на старих звичках, Михайло проходив службу у війську і готовий був відправитися на фронт. Зараз у суді він оскаржує перший вирок і просить замінити термін ув'язнення службою на передовій, але судді лишають попередній вирок чомусь без змін. Чому така категорична позиція держави, коли кожні руки на фронті на вагу золота прокурор відповідає? Чоловік вже виявив бажання служити, вже тренований, якби вже готовий до служби, готовий йти на передову. Чи не краще, щоб він не служив в лавах ЗСУ і приносив користь батьківщині, ані щоб його отримували за ґратами, і він просто обходився ще це отримання чималу копійку державі? Це питання не зовсім адресовано тій людині, яка має надати на нього відповідь, ту, яку хоче почути суспільство, як на мене. Обвинувачений скористався своїм правом, він подав апеляційну скаргу, оскільки не погодився із рішенням суду першої інстанції щодо призначеної міри покарання йому. Суд апеляційної інстанції залишив без задоволення його апеляційну скаргу, а відповідно рішення суду першої інстанції залишив в силі. Як повідомляють у пресі, вартість утримання одного в'язня у СІЗО станом на 2023 рік обходиться державі приблизно 11 тисяч гривень на місяць. Сюди входить харчування, медичне забезпечення, одяг, персонал та охорона. Не кожний середньостатистичний українець може дозволити витратити на себе за місяць стільки коштів. Відтак, згідно теперішніх розцінок, утримання Михайла Будника, який вкрав 2 тисячі гривень і щиро розкаявся, обійдеться державі приблизно 630 тисяч гривень за 5 років під вартою. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі. Ну і далі наша рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулись мешканці сіл Боровне та Надрічне, що на Камінь-Каширщині. Щоб переміщатись між селами через річку Стохід, необхідно було шукати човен. Люди кажуть, неодноразово звертались до місцевої влади, втім допомоги не дочекались і заходились робити мости і кладки самотужки та за власний кошт. Це 50-метровий міст через річку Стохід. Мешканці сіл Боровне та Надрічне кажуть, що зробили його самотужки. Бо ж раніше між цими селами можна було переміщатись лише човном. Кажуть, зібрали кошти на матеріали та самі все зробили. Нині робота знову кипить, бо ж кладки треба прокласти і через русла річки. Дві по 8 метрів і одну довжиною 40 метрів. Люди бідкаються, звертались до місцевої влади, але не дочекавшись ніякої допомоги, все роблять самі. Мешканець села Надрічне Микола Пугач поважного віку. Втім, не шкодує власних сил і робить кладки. Обіцяли, що зроблять, поможуть. Ішли кореспонденти на хутор. Я ліз з хутора сам. І ніхто, і от же я старіший, і нема кому робити. Просяться на колінах, щоб зробили. І ось якось пару чоловік добралися, і ось якось робимо.
і зробили так, то на совість зробили. То це я можу далі ровером проїхати якось більш-менш. О. Дякую їм всім, що ти, що. А саме то Ясмаль, молодець він, що якось постарався, якось організував. І головне, що районний, як то кажуть, нікому не треба. А похваляється, що ми зробили. Де похваляється. О. Так само і старості там є в селі. Я ще хочу зайти в ту сільську ту раду. Поговорити, що це таке за обіцяння, що хай це молоді, то брідки підуть, а старі, як будуть іти баби. І я вже старіший, після 60 років, як маю йти. Люди кажуть, потреба ходити з села Боровне в село Надрічне є, тож кладки потрібні. По два рази ходю по хліб нещасний, бо хліба нема, де, тут на хуторі. О. А коваль Марія Пилипівна по молоко деколи ходить. Теж більше 80 років і не ходять. О, то ще дяка Богу, що пенсію привозять, а то якби пенсії не було, то постійно йде туди. Місцеві пояснюють, організувались робити все самі, бо допомоги ні від голови громади, ні від сільських старост не дочекались. Не можна нічим добратися, крім човнів. Село знаходиться 2 кілометри від села Боровне. А там все нас треба було зробити 2 мостика надіжні, щоб люди ходили пішки. В будь-яку погоду, в будь-яку пору. Звертався я до нашого ОТГ, звертався в Камікафірськ, він це на старосту села. Староста села на ОТГ. І, коротше, ніхто нічого не дав, поки люди саме не скинуться, купили стройматеріали. Я організував людей, от другий день ми доробляємо до села Надрічне. Голова Камінь-Каширської громади Віктор Пась ні сном, ні духом, що люди самотужки кладуть мости. А що вони вже зробили самотужки? Так. Це то ж ті мости завжди робили люди. І, наприклад, там є через малий обзор і великі обзор, ті, які знаходилися на балансі міської ради. То міська рада ті ремонтувала мости і виділяла кошти, і виділяла матеріали. От. А ми, в принципі, ми планували, ми говорили з лісниками, тільки ми домовлялися, що ми дамо матеріал, а вони мають зробити, але так вони ту обіцянку свою не спішили виконувати, тому, значить, і матеріали не давали. А виконувачка обов'язки старости Олена Клімчук каже, мовляв, може тільки посприяти побудові мостів. Але мешканці не дочекались і роблять усе самі. Жителі зверталися щодо цього моста, і питання це піднімалося, але вже вони вирішили зробити цей міст. Люди не дочекалися. Я так як виконую обов'язки старости, я можу тільки посприяти в вирішенні даного питання. А матеріалом так відразу забезпечити я, в мене немає такого матеріалу. Ми розмовляли із міським головою на щодо цього питання, щоб вирішити, щоб зробити цей міст. Але вже жителі вчора буквально робили міст через річку. Тим часом люди покладаються самі на себе і кажуть, треба зробити ще 2 кладки, тож треба робоча сила. Там всякі треба зробити. Там, виходить, через річку центральну, 3 кладки все, яких є. От на центральну зробили, де їздять всі села. 2 села, там на Дрічне їздять, у Леніну їздять. Бо я викинув групу Боровне у Леніни, бажаючи, хто прийти кладки зробити. Ето всіх 3 сіл, тільки прийшло 20 чоловік. Віра Шевчук для новин на часі. Якщо маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. Ну, а ми продовжуємо випуск. На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. У студії працювала Юлія Остапович. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.